Терміново Українців попередили про можливу втрату трьох міст на фронті. Окупанти просуваються і готують котли для Збройних сил України. Наскільки критична ситуація? Детальніше про події на фронті розповім за миті. Ви на Фабриці новин з вами я, Ангеліна Пичик. Українці мають бути морально готовими до того, що ЗСУ відступатимуть із Селидового Торецька та Вугледара. Про це заявив військовий експерт Костянтин Машовець. Цитую. Це зовсім не обов'язково має статися, і я дуже хотів би помилятися. Але з цієї інформації, яка у мене є, це дуже ймовірний сценарій розвитку подій найближчим часом. Кінець цитати. Останніми днями суттєво погіршилася ситуація в районі Вугледара. Діпстейт повідомляє про спробу росіян оточити місто. Військовий ресурс зазначає, що введені на напрямок резерви із сил ТРО не справилися із натиском окупантів. На додачу обвалилася оборона 58-ї бригади в Пречистівці. Таким чином, ворог заходить із флангів і рухається до Богоявленки, щоб перерізати логістику до Вугледара. Оцінити ситуацію на напрямку ви можете самі. Зверніть увагу на ці кадри. Їх опублікували бійці 72-ї бригади, що тримають оборону в районі Вугледара. На відео лише маленька частина масштабних бойових дій. Це ділянка фронту перетворилася у справжнє кладовище знищеної техніки та піхоти окупанта. Земля всіяна вирвами, подекуди ще палає підбита бронетехніка росіян. У боях за Вугледар окупанти втратили величезну кількість особового складу, зокрема ЗСУ, повністю стерли відому 155-ту бригаду морської піхоти Російської Федерації. Тримати оборону вкрай важко, адже ворог переважає українські сили в техніці та людях. Нелегко і на Харківщині. Останнім часом погіршилася ситуація поблизу піщаного. Там окупанти просуваються в сторону автошлягу Борова Куп'янськ, вузловий Куп'янськ. Це основна логістична артерія в районі. За даними Діпстейт, українські воїни намагаються зупинити загарбників постійними ударами дронів. Це вичерпує наявні сили росіян, але є нюанс. Цитую: якщо вони підтягнуть туди резерви, то наявний ресурс. Дасть їм змогу розвивати свій успіх і загрожує обриву логістики, що стане дуже поганим наслідком. Противник вже активно працює FPV-дронами по дорогах і авіацією, по переправах та стирає населені пункти. Кінець цитати лише за останню добу окупанти просунулися на кількох напрямках, зокрема біля Нью-Йорка та в Торецьку. Також вони мають успіхи біля цукуриного, гірника, водяного, вугледара та пречистівки. Одним із найгарячіших досі залишається покровський напрямок. Бійці 68-ї окремої єгерської бригади, показали кадри невеликої ділянки дороги, що густо всіяна тілами російських окупантів та спаленою технікою. Штурм для них завершився невдало. Також вони кидають все, що мають на захоплення Торецька. Військовий Алекс повідомив, що під час одного зі штурмів армія Російської Федерації задіяла 28 одиниць техніки, включно з баги, мотоциклами та танками. Каже, сили оборони відбили напад з мінімальними втратами зі свого боку. Водночас Осман додає, що ворог намагається прорватися до дороги за балка Неліпівка, щоб відрізати забалку та нахалівку від асфальтних доріг до початку сезону дощів. Також повідомляється про те, що окупанти вже зайняли терикон у східній частині Торецька. бої тривають. Загострилася ситуація на ділянці між Кураховим та Вугледаром. За словами Османа, загарбники кинули в бій величезну кількість техніки в районі Костянтинівка-Катеринівка. При цьому українські воїни готові відбивати наступ однак, скаржаться на брак артилерійських снарядів та засилля ворожих дронів у небі. Тим часом бійці Алекс і тінь наголошують на спробах росіян захопити Салидове. Мовляв, армія Росії не атакує місто в Лоб, а намагається обійти його з півдня зі сторони Цукуриного. Нині на цій ділянці тривають важкі бої біля залізниці. Ще одна сумна звістка прийшла з передової на війні в Україні. Загинув колишній рейнджер ірландської армії, 29-річний Роберт Діган. Про це пише The Irish Times. Відомо, що боєць у жовтні 2022 року втратив око внаслідок вибуху. Діган пройшов курс реабілітації в Ірландії та на початку 2024 року повернувся в Україну. Водівав у підрозділі спецпризначення стугна. Попередньо загинув, прикриваючи відступ своєї групи з району бойових дій. А в Росії тим часом успішно попрацювали партизани, школярі молодики спалили в Омську російський гелікоптер «Мі-8». За даними пропагандистських медіа, 16-річні хлопці нібито отримали пропозицію заробити через Телеграм і пообіцяли 20 тисяч доларів за підпал. У результаті школярі проникли на територію військової частини і спалили мі 8 коктейлем Молотова. Силовики вже їх затримали. Ось такі новини на цю мить. Більше розповім в наступних відео. Дякую, що дивитесь фабрику новин. Побачимося.